Вітаю усіх, хто нас дивиться. Навчання дітей з особливими потребами, впровадження інклюзивної освіти. Про це говоримо у сьогоднішній програмі. У нас в студії, у двох студіях, вчителі, дефектологи, практичні психологи, мати, яка представляє тих батьків, які мають справу з дітьми, їх називають діти з особливими потребами, і представники обласної психолого-медико-педагогічної консультації. Отож, яка нас на сьогодні є оця освітньо-навчальна програма для дітей з особливими потребами? Яка ситуація в області? Тобто, чи мають батьки, які мають дітей з особливими потребами, куди завести дитину? Проконсультуватися і на навчання. Давайте почнемо з матері, а потім перейдемо до всіх фахівців. Ні, давайте, може буде правильніше, якщо скаже дійсно спочатку фахівець, а я вже потім прокоментую десь так. Зі свого досвіду. Гаразд, будь ласка. Ну, давайте я почну хоча б тому, що перший поріг, куди приходять діти для визначення форми, умов навчання, це психолого-медико-педагогічні консультації. Ясно, що в нашій державі є багато постанов, наказів, законів про організацію освіти для дітей з особливими освітніми потребами. Діти, в залежності від своїх нозологій, від захворювань, можуть навчатися в спеціальних школах, інтернатах. Якщо це дошкільні заклади, це групи спеціального корекційного спрямування, де їм надають допомогу спеціалісти. У разі відмови матері від навчання в спецзакладу, є і такі батьки, які не хочуть, щоб дитина навчалася поза межами сім'ї, тоді дитина навчається в умовах школи по місцю проживання, де місцеві органи управління освітою організовують для неї різні форми навчання. Отож, про форми навчання, які вони є зараз, які вони ефективні, неефективні, і про ситуацію на даний час ми сьогодні будемо говорити. Тому що, якщо говорити про спеціальні навчальні заклади, на мою думку, зараз це справді заклади, які дають якісну освіту. Тому, але є батьки, які вибирають іншу альтернативну форму навчання. Це не є взаємозаміна, ми не заперечуємо спеціальну освіту, але це вибір батьків. І тому ми будемо говорити про всі за і проти, про реалії і перспективи сьогодні. Гаразд. Мати, от ви зіткнулися з таким питанням, що вашій дитині потрібні або особлива програма навчання в загальноосвітній школі, або інша спеціалізована школа. Навіть ще гірше, навіть складніше просто ситуація. Для спеціальних шкіл існує, скажімо так, певний діагноз, який на кожну спеціальну школу дитина туди направляється. Моя дитина за діагнозом туди не попадає. Знову ж таки, за своїми можливостями, вона не попадає в загальноосвітню школу. Так як в дитини мовленнєвий діагноз, вона практично не говорить, є проблеми з написанням, є проблеми з читанням. Тобто, знову ж таки, гіперактивність, дитина не може сидіти в класі разом з усіма дітьми. А як навіть її і посадиш, вона не засвоїть ту програму. Тобто, я от прийшла в консультацію, і для моєї дитини особисто вибору, в принципі, немає. А що робити таким батькам? От ви що зробили? Зовсім чесно, мені пішла на зустріч не держава. Взагалі, от за 10 років, поки є, яких є моя дитина, держава, напевно, що жодного разу на зустріч не пішла. Йшли на зустріч люди. Знову ж таки, пішла на зустріч Світлана Іванівна, пішла на зустріч дирекція школи, в якій зараз навчається моя дитина. Вона навчається на індивідуальній формі навчання, але ми ходимо до школи в окремому класі. Для нього це, знову ж таки, не зовсім добре. Та форма навчання, яку... Але краще, ніж з того, що так, є. Так, краще, ніж те, що, скажімо, пропонувалося раніше. Зараз держава ввела таку форму навчання, як інклюзивна. От зараз є в нас методист тут з інклюзивної освіти. Вона пояснить детальніше, що це. Ніхто толком не знає, що це. Мені кажуть, школи не готові, люди не готові, батьки не готові, ніхто не готовий. Але моя дитина не може чекати, поки всі приготуються до того. Моїй дитині 10 років, і чекати, поки кожна людина налаштується на те, що поруч з її дитиною буде сидіти така дитина, як моя. Я просто не маю часу. І от для моєї дитини це дійсно вибір. Це, ну як... Тобто інклюзивна освіта – це вихід з ситуації. Так, але за умови, знову ж таки,
що підготують все, як мені кажуть, школи не готові прийняти таку дитину. Тобто, якщо буде готова школа технічно і плюс методично самі і психологічно, напевно, самі педагоги. Це питання знову, от, коли будуть готові. Навіть коли вони не готові, я готова. Якщо мене візьмуть як волонтера, будь ласка, я сяду поруч своєї дитини як асистент, мені не потрібно оплачувати. Але я готова, я більше ніж впевнена, що маса батьків готові на те саме. Просто дати їм шанс не казати, ми не готові, це не фінансується, в нас щось не робиться. Добре, коли дитині 3 роки, і вона має час почекати, поки підготують все. Поки профінансують посаду асистента, поки підготують все в класі. Маса дітей не має того часу. Так, пані Світлана почала ніби з позитиву, але насправді от мати перетворила трошки ваш позитив, проблемний позитив. Є навчальні заклади, які можуть вчити дітей з особливими потребами. Але ці навчальні заклади не передбачають всіх цих особливих потреб, які ми маємо сьогодні з дітьми в області. Давайте почнемо насамперед з того, скільки у нас таких дітей в області. Так? В області у нас взагалі нараховується, якщо взяти статистику загальномедичну, вона перевищує дітей, які пройшли психологічне вивчення ПМПК в 10 разів, тому що до нас приходить лише 10% дітей. З тих дітей, які мають потреби так, особливі. Згідно з цих даних, у нас за минулий рік нараховується 4 тисячі дітей з психофізичними порушеннями від 0 до 18 років. Проте це не всі діти. І скажімо, така картина вимальовується, що діти до 6 років дуже часто вони, батьки їх ховають. Ховають діагнози. Не показують. Чому ховають? Тому що це у них, на мою думку, у них такий психологічний захист, бар'єр. Вони бояться комплексують. Цього, комплексують. Вони бояться цього явища сегрегації, якщо так говорити по-науковому, це коли оточуючі сусіди, родичі відштовхують сім'ю, яка виховує дитину з особливими потребами. І дуже багато сімей навіть розпадаються, ну, от, батьки от, між собою розлучаються, коли тому що не можуть зістикувати своє бачення те, як дитину виховувати. Проблема, але це є реальність, розумієте? Скажіть, от ми вийшли на глобальну проблему. Тобто виходить, що нам потрібно змінювати думку суспільства. Так. Пані Галино і інші колеги-психологи, зараз коротко дайте пораду і тим, хто навколо тих сімей, які мають дітей з особливими потребами, і тим батькам, якщо можна коротко. Можна говорити про те, що ми говоримо, що особливі потреби, що це дитина точно така ж, як і інші. Так? Але, і вона має право так, на освіту, як і інші діти. На освіту, на якісну якусь допомогу, на соціалізацію, на те, щоб жити в суспільстві. Ну, і зрештою вона живе з нами поруч так. В суспільстві. От. І краще, якщо її соціалізують якісно, коли вона дійсно стане той, хто зможе стати повноцінним членом суспільства. От, ми говоримо про толерантність взагалі, про толерантність до відмінностей. Ми не готові до цієї толерантності, до відмінностей здоровими, і тому ми не толерантні і до таких відмінностей. От, тому дуже багато є нюансів, де дійсно ми самі ну, якби відкидаємо тих людей, які могли би бути інтегровані в суспільство. Я колись сама для себе зробила висновок, що мене від людей, які не чують, відділяє бар'єр мій, не їхній. Я не знаю дактиля всього-навсього. Якби я знала мову цю, то я би спокійно могла спілкуватися з ними. Тобто, звичайні здорові люди, які чують, могли би абсолютно спілкуватися на рівних із тими, які цього не чують. Так більше їх нічого не відділяє від загальної маси чуючих людей. Що робити батькам? В першу чергу, коли у них є таке питання, що робити батькам? Які їхні мають бути кроки, і щодо того, як долати свій бар'єр, а і щодо того, як формувати думку навколо себе, для того, щоб інші, бо залежить багато від того, як самі батьки виходять з цієї ситуації. Якщо вони вміють формувати думку, ну я так вважаю, це моя суб'єктивна думка, навколо себе, от мати дитини прийшла, вона формує думку вже зараз на усю область. Яким чином? Ну, в першу чергу, зрозуміло, що коли народжена дитина не співпадає з очікуваннями батьків, тоді їм дуже важко прийняти те, що моя дитина не така, як я хотіла. Тобто сам треба прийняти? Так, прийняти той факт, що моя дитина відмінна, що вона потребує не просто там нагодували, поміняли памперс, а ще якихось додаткових речей, яких не було, можливо, в мене, і я цього не знала. І якщо мама так приймає,
От, моя дитина така ж, як інші, але їй ще додатково щось потрібно. Коли мама готова не заплющити очі і думати, що сховалася, а готова працювати, так? Тобто додаткові якісь вкладати зусилля для того, щоб лікувати вчасно, для того, щоб розвивати якісно, для того, щоб шукати фахівців, які будуть це робити. Безумовно, що оточення буде так сприймати, що цій дитині потрібно, їй не треба жаліти ні маму, ні дитину, їй треба допомогти там, де їй можна допомогти. Пані Світлана, як ви цей бар'єр перейшли? Абсолютно правильно ви сказали. Перейшла, мій приклад, це не правило, тому що я розумію тих батьків, які ведуть себе інакше. В нас просто дуже прийнято от чомусь така система жалю, от вона починається з пологового будинку і продовжується от постійно. Мамусю, от така у вас дитинка, може, от лишайте, ви ще молоденька, ви ще собі народите. І от це йде просто, от, ви розумієте, на кожному кроці, в кожному кабінеті. А у вас є ще діти? От такі питаннячка задають. Немає значення, є в мене діти чи немає, чи можу я їх мати? В мене є дитина, вона моя. І в нас люди з твариною тяжко розлучаються. Як можна свою особисту, ну, от рідну дитину, залишити на чужих людей, на якийсь інтернат, не займатися. Це ми недавно спілкувалися з знайомою, і от запропонували такий варіант, коли от тобі кажуть, залишайте свою дитинку там, просто сказати, уявіть себе, якщо з вами станеться інфаркт, інсульт, любе захворювання, яке от вас положило. Так, і ваша дочечка скаже вам, мамусю, я вас не лишу, я вам дам води, я вас нагодую, я вам поміняю памперс, але лікувати я вас не буду. Тому що це дорого, і я не знаю, чи це допоможе. От як цей варіант сприйме та мамуся і та лікарка, яка вам порадила залишити свою дитину. От коли вона примірює цю ситуацію особисто на себе, може, аж тоді вона змінить думку. Так, важливий психологічний момент ми з'ясували. Ще, може, є що додати практичному психологу з Тернопільської освітньої школи. Будь ласка, пані Оксано. До цієї ситуації, щодо прийняття і формування думки навколо себе цієї сім'ї. Ми ще не дійшли до навчання, але почали з цього аспекту, дуже важливо. Справа в тому, що дійсно було добре сказано про те, що дитина не завжди народжується такою, якою її очікують батьки. І є багато випадків, коли ніхто не застрахований від чиєїсь помилки, від обставин, які складаються. І батьки повинні в першу чергу любити свою дитину такою, якою вона є. І тільки в любові можна подолати разом з дитиною ті труднощі, які покладаються на сім'ю в цілому. Дуже часто буває так, що наодинці з проблемою, яка виникає у дитини, залишається мама. Дуже приємно, коли є повна сім'я, коли є підтримка, розуміння і допомога з боку батька, з боку чоловіка. Тому що одній мамі часто буває складно з цією проблемою вийти, з цієї проблеми, і вона часто буває у розпачі. І тому звертається за допомогою, як людина, яка у розпачі. В першу чергу такі люди потребують підтримки, розуміння. І не всім потрібна жалість. Справді не всім. Їм потрібна кваліфікована допомога. Допомога по мірі можливостей кожного. Сусіда, родича, педагога, лікаря. І тільки в такому тандемі можна допомогти в першу чергу дитині і забезпечити мамі спокій. Так званий спокій на тому, що дійсно ця допомога надається, і мамі безпечніше віддавати дитину в дошкільний заклад. Мама безпечніше себе поводить, коли дитина є інтегрована в загальноосвітній навчальний заклад. У мене в школі є такі дітки, які інтегровані в навчальний процес. І часто приходиться працювати в першу чергу саме з батьками дітей, у яких є такі введена ця дитина в клас. Це батьківські збори, це педагоги, які приходять і звертаються по допомогу як консультація, як працювати з такими батьками, які приходять і кажуть, я не хочу, щоб ця дитина сиділа з моєю за однією партою. Як працювати, коли цю дитину потрібна допомога в самообслуговуванні? Як працювати? Дуже багато людей готові і просто допомагають, просто так, як вміють. А є заклади, які відмовляються і кажуть, це не наш профіль, ми цього робити не будемо. І тому оця інтеграція, вона вимагає все-таки такого
великого шмату ще роботи для того, щоб допомогти людям приймати таких дітей, просто з ними жити. Жити, так, їх любити і приймати такими, якими вони гаразд, є. Пані Оксано, я зараз закликаю, от почнемо з моделювання ситуації. Ми вже визначили, що от є в якій сім'ї дитина, яка має особливі потреби. Ну, конкретно не говоримо, які. Умовно кажемо, що прийняла сім'я це. Вони зрозуміли цю ситуацію. Що їм далі робити? Куди звертатися за консультацією? А далі вже перейдемо до того, а як з навчанням бути? Будь ласка, хто почне? Давайте почну я. За консультацією, взагалі, куди піти, до кого звернутися, повинні мамі підказати ще от педіатри дільничі. Вони перші бачать цю дитину. Вони, тобто треба консультуватися з лікарями. Вони перші лікарями прослідковують. І тоді педіатри можуть маму направити, наприклад, на консультацію. Якщо ми вважаємо, що у нас немає спеціалістів, які би допомогли цій дитині, то у нас є адреси різних центрів, інститутів експертизи, центри реабілітації, де цій дитині би надали допомогу. Тому що чим раніше почнеться ця корекція, тим дитина швидше дійде до норми. Якщо батьки упустять час або не попрацюють лікарі і скажуть мамі такі слова за принципом: ви ще почекайте до 4 років, як не заговорить, тоді ви прийдете до консультації, може до вас і у школу направлять, розумієте? Ми не направляємо нікого. Але 4 роки дитина вже втратила. І цей період сензитивний, період відкритого вікна, коли можна було формувати якісь пізнавальні процеси саме в той вік, який заклала природа, коли це можна було робити, вже пройшов, розумієте? Я вважаю, що взагалі, якщо за кордоном працює мультидисциплінарна бригада, починаючи від педіатрів, пологового будинку, громадські організації, консультації психолого-медико-педагогічних і спецзакладів різного типу і навчальних закладів, то ця мультидисциплінарна команда фактично опікує цю дитину. Якщо ця робота буде різнобічна, якщо не буде єдності, одностайності, ми фактично один одного повинні і підстраховувати, один з одним і співпрацювати, тому що ми є єдина команда, яка веде супровід цієї дитини. Якщо не буде співпраці з медиками, з соціальними службами, з різними установами галузі освіти, ясно, що не буде у нас високої, ну, цього тандему, який забезпечує освіту дітей з особливими освітніми потребами якісно. От від народження, розумієте? Бо йде освіта не лише в школі, а освіта ще й в дошкільному віці. Зрозуміло. Пані Світлано, скажіть, будь ласка, а от ви спілкуєтеся з матерями, які мають схожі проблеми? Звичайно. Є якась громадська якась організація? Ну, громадської в Тернополі немає такої організації. Є багато розрізнених, де мами групуються за принципом «моя дитина аутист» або «моя дитина з ДЦП», «моя дитина, от діти сонця, синдром Дауна». Такої організація, яка б згрупувала всіх, немає. Може, тому і виникають такі проблеми, тому що наскільки наша держава от інклюзію впроваджує, але не допомагає ні фінансово, ні нормально просвітницької роботи, от навіть серед самих педагогів погано уявляють, що це таке. Гаразд, зараз ми до цього підійдемо, раз ви на цьому наголошуєте. Отже, ми зупинилися на тому, що навчання дітей з особливими потребами – це має бути зреалізовано чи в спеціалізованих закладах, чи в загальноосвітніх. В загальноосвітніх – це інклюзивна система освіти. Поясніть, будь ласка, хто з вас визвіться, що це таке і як воно має реалізовуватися. Будь ласка. Інклюзивна освіта – це надання освітніх послуг дітям з особливими потребами в умовах загальноосвітнього навчального закладу за місцем проживання. Під загальноосвітнім навчальним закладом, звичайно, розуміється і дошкільний навчальний заклад для дітей загального розвитку. Для інклюзії повинні бути створені умови. Тобто дитина з особливими потребами не просто зараховується у навчальний заклад, їй має бути надано індивідуальна навчальна програма насамперед, тобто підібрані
навчальна програма, індивідуальний навчальний план, а також за потреби їй надається асистент вчителя, котрий допомагатиме. Є основний вчитель у класі, а біля дитини з особливими потребами буде асистент, допоміжний вчитель. Це може бути волонтер, це, іншими словами, т'ютор, це може бути, можуть бути один із батьків, котрий має педагогічну освіту. І цей асистент, як я вже сказала, допомагатиме дитині засвоювати навчальну програму. Також дитині повинно бути створено безбар'єрне середовище, якщо дитина цього потребує. Тобто за нозологіями, якщо дитина із вадами опорно-рухового апарату, їй повинні бути створені умови, щоб вона безперешкодно потрапила у навчальний заклад. Скажіть, будь ласка, от у нас є багато шкіл на сьогодні в Тернополі чи Тернопільській області, які готові працювати за такою системою? Хтось має інформацію? Пані Галино, маєте інформацію? Практично можна сказати, що це ентузіазм педагогів і про доступність поки що мова не йдеться. Якщо школа, тобто це внутрішня готовність дирекції педагогічного колективу прийняти на себе таку відповідальність. Самперед внутрішня готовність. Так. Де заступник директора Теребовлянської гімназії спецшколи-інтернату. Скажіть, будь ласка, як у вас ситуація з цим? Ну, якщо говорити чесно, то нам цей шлях до інклюзивного інтегрованого навчання тривав від 94-го року. В 94-му році ще далеко до постанов уряду, Кабінету міністрів, ми запровадили в себе навчання дітей з особливими освітніми потребами. Це був спеціальний навчальний заклад, який був реорганізований. І на сьогоднішній день в нашому навчальному закладі є 4 відділення. Перше відділення, я коротко просто скажу, перше відділення – це гімназійне відділення, де навчаються діти як обдаровані, так і діти, які з особливими освітніми потребами, але які мають високий інтелект, діти слабозорі. Друге відділення – це загальноосвітня школа-інтернат для дітей з вадами зору. Третє відділення – це спеціалізована початкова школа і дошкільне відділення. Ну, всі ці відділення створювалися в нас потребами часу, тому що ми бачили, що чим швидше дитина прийде до школи, чим швидше дитина прийде і почне проходити оцю ранню корекцію, ми виявимо вади і створимо її всі умови для того, щоб цю дитину наблизити максимально до умов середовища, тим краще в нас будуть результати. І, ну, якщо говорити так відкрито, то фактично завдяки, ну, спочатку в нас було дуже багато невизначених питань, і самі визначити оці заходи, як надати допомогу дитині, яка має різні ЗПР чи інші діагнози нозології, надати допомогу, крім зниженого зору, то було важко. Завдяки тому, що ми на сьогоднішній день стали навчальною лабораторією Інституту корекційної педагогіки Київського національного педагогічного університету імені Драгоманова. Завдяки тим спецсемінарам, завдяки тифлоконференціям, завдяки тому, що наші всі викладачі мали можливість пройти курси підвищення кваліфікації при Київському інституті Драгоманова, Інституті корекційної педагогіки, на сьогоднішній день фактично питання, як надати допомогу дитині з різними нозологіями, нас вичерпано. Ми, ну, знайшли, як кажуть, промінчик в кінці тунелю, знаємо, яким шляхом нам йти, не дивлячись на те, що в державі створено цілий ряд уже постанов, наказів, концепцій про впровадження інклюзивної освіти. І крім того, в нас є своя база, яка дає можливість надати максимально дитині, яка потребує в школу, яка попадає в школу з різною нозологією, надати допомогу. В нас є вчитель-дефектолог, працює психолог, логопедична служба, вчителі тифлопедагоги, які навчалися в Інституті корекційної педагогіки. В нас, крім цього, проводяться всі заняття корекційно-розвивальні заняття проводяться. І
кабінет ЛФК, тифлокомп'ютерний комплекс у нас, забезпечені комп'ютерними програмами, і медичне, медико-реабілітаційне відділення надають, працюють окулісти, педіатр, який теж надає нам допомогу у лікуванні, наданні корекції і ну, сприйнятті дитини якої. І крім того, хочу додати ще таке, що на сьогоднішній день, коли ми свій експеримент починали, ми переживали, як сприймуть діти здорові і тих дітей, які будуть навчатися з різними нозологіями. Зараз у нас це питання відсутнє. Навчаючись в школі, діти сприймають одне одного такими, якими вони є. Сприймають і батьки дітей такими, якими вони прийшли. Тобто дитина має до кого тягнутися, дитина бачить кращі варіанти, дитина себе в середовищі почуває таким, яким ми хочемо бачити ту дитину, яка має проблеми чи ну, з зором, чи іншими якимись, тобто освітні потреби з освітніми, дитина з освітніми потребами. І це хороший результат. І тому ну, з такої великої відстані, з 94-го року, бо інклюзивне навчання тільки почало буквально 3-4 роки тому, то ми можемо сказати, що не всі школи будуть готовими до впровадження інклюзивної освіти. Так, інклюзивна освіта – це є на часі. Так, інклюзивна освіта – це є те, чого ми чекаємо і чого ми сподіваємося від держави якнайшвидшого впровадження. Але через через умови, які створені нашою державою, тобто через проблеми фінансування, не кожній школі це буде доступно. Не кожній школі буде доступно надати максимальну допомогу дитині, яка має проблеми, особливо освітні проблеми, потреби. Гаразд, дякую вам. Ну, продовжуємо далі моделювати ситуацію. Як батькам вирішити? Подавати до спеціалізованої школи? Спеціальної. Чи спеціальної так. школи? Чи подавати до загальноосвітньої школи і передбачати, що там дитина буде в загальному освітньому середовищі працювати? Так, в нас є вчитель-дефектолог Тернопільської спеціальної загальноосвітньої школи, пані Ганна Кучмай. Скажіть, будь ласка, от як у вас ситуація і ваше бачення на це? На мою думку, при виборі, що робити далі батькам, потрібно перш за все керуватися, що буде краще для цієї дитини. Чи спеціальний заклад, чи загальноосвітня школа. Як це визначити? Це, в цьому допоможуть і медики, і психолого-медико-педагогічна консультація. Люди, які там працюють, вони нададуть кваліфіковану допомогу, підтримку батькам і зможуть допомогти батькам вирішити, куди йти з їхньою дитиною, куди звернутися на те, щоб ця дитинка могла якнайшвидше, не втрачаючи часу, влитися в колектив і продовжувати своє існування, свою корекційну свою корекційну освіту, свій шлях і, кажуть, влитися, а не бути осторонь, не замикатися, як кажуть, вдома, а не боятися того, що от попереду будуть якісь труднощі, а разом зі всіма допомагати дитині вирішити певні проблеми. А чи можна, так би мовити, методом проб все ж таки спробувати віддавати спеціальний навчальний заклад і паралельно ще загальноосвітній? З мого досвіду навчався хлопчик в нашому закладі, і коли він закінчив перший клас, ми побачили, що ця дитина зможе продовжити своє навчання в загальноосвітній школі. І він був переведений в таку школу і продовжував далі, напевно, на сьогоднішній день він вже закінчив загальноосвітній заклад. І є ще такі випадки, що навпаки, дитину за бажанням батьків віддають в загальноосвітню школу, дитина навчається, проходить початкову ланку, і потім виноситься рішення, що дитина не в змозі далі продовжувати навчання в загальноосвітній школі, і тому батьки тоді приходять в наш заклад. Але час втрачений, і ми починаємо, як кажуть, такими прискореними темпами долати ті прогалини в тому, що от дитину потрібно навчити і читати, і писати, і рахувати за дуже набагато скорочений час. Тобто все ж таки треба, напевне, до вас, щоб ми зразу формували якісь на ходу поради батькам.
все ж таки звертатися до вас, щоб дитина хоча б пройшла так до фахівців, і щоб вона пройшла якесь таке обстеження і консультацію, отримали батьки. З іншого боку, можна пробувати навчання у вас, щоб не втратити час. Якщо бачите ви, як фахівці, що дитина може навчатися в загальноосвітній школі, тоді можна її переводити. Тобто, з якими специфіками працює ваша спеціальна освітня школа? В нашій школі навчаються діти з легкою розумовою відсталістю і помірною. Серед них є діти з синдромом Дауна, діти з епілептичними приступами, діти аутисти. І, звичайно, що в нас нема окремого поділу, що, наприклад, клас – це тільки діти даунятка чи клас для дітей аутистів. Значить, в класі навчаються діти з різними нозологіями. І це вже, як кажуть, залежить від вчителя, як він зможе надати ту допомогу. Звичайно, що це все проходить по, значить, створене індивідуальне навчання, індивідуальний підхід, зокрема, до кожної дитини. Як на сьогодні наука і досвід інших країн, де фінансування краще, і спеціальних шкіл, і інклюзивної освіти, як там сьогодні вирішено це питання, і які пропозиції вже можуть бути готові для нас, щоб ми вирішували, щодо інклюзивної освіти чи навчання в спеціальній школі? За кордоном. От за кордоном, я, можливо, почну, а Світлана Мирославна продовжить про оцей українсько-канадський проєкт. В закордонному вони підходять до цього розумно. Вони зберігають те, що вони мали, все-таки спеціальна освіта на даний час, вона є якісна освіта. Але вони, як альтернативу, враховуючи потреби сьогодення, і вели інклюзивне навчання. Якщо дитина, от я, читаючи літературу, прочитала цікаві речі, якщо дитина була інклюзована в заклад, і для неї вона не пішла, динаміка не відбулася, і дитина фактично на місці зупинилася, тоді для цієї дитини підбирають інші форми навчання, інший заклад. А заклад спеціальний підбирають тому, що сам в даних умовах, навіть в Америці, навіть в Канаді, спеціальні заклади, вони оснащені всім обладнанням і корекційними програмами, які необхідні цій дитині. І всі фахівці знаходяться в одному місці. Так, є дефектологи, які працюють з цією дитиною. Давайте поговоримо про те, чи наші загальноосвітні школи оснащені корекційними програмами, комп'ютерними чи іншого типу. Чи в нас є обладнання для дітей з вадами слуху для реабілітації, чи в нас є обладнання для дітей з вадами зору, чи є психологи, які вміють працювати з дітьми з інтелектуальними порушеннями, з дітьми, які мають аутистичні порушення. Програми інклюзивної освіти є, а підстав у школах реалізовувати її? Ні, підстави є, тому що є підстави є, але мається на увазі база. Постанова, є постанова, вона є загальнообов'язковою для сприйняття всіма освітянами, хочете, не хочете, але вони є, вийшли нормативні документи. Нехай Світлана Мирославна продовжить мою думку, вона більше з цим стикається, тому що працює з директорами, з людьми, які, може, займають і вищі посади, які також дуже часто не зовсім орієнтуються в проблемі, розумієте? Тому що... Тобто найголовніша наша проблема на сьогодні в Тернопільській області, Тернополі і, напевно, в усій Україні, те, що у нас не створені умови для реалізації інклюзивної освіти в загальноосвітніх школах. Фактично, умови наші, зараз проводиться просвітницька, консультативна, методична робота. Інших умов немає. Тобто немає фахівців, немає відповідної техніки. Проходить експеримент, в експериментальному режимі працює ДНЗ, дошкільний навчальний заклад номер 2 міста Тернополя, які на рівні міської ради організували експеримент про впровадження інклюзивної освіти в дошкільному закладі, оскільки немає постанов і положень про дошкільне інклюзію в дошкільних закладах. Але зробили це тому, що мали можливість зробити
завдяки наявності в закладі 9 дефектологів, сурдопедагоги, логопеди, психолог, люди, які в одному мають... місці зібрані відповідних фахівців. І ці люди, які навчені працювати з дітьми з різними нозологіями. А там в процесі розвитку дитини, коли ми приходимо в заклад, коли дитина досягає шкільного віку, ми бачимо, чи дитина от пішла в розвитку, чи все-таки їй потрібно спеціальні умови. Якщо потрібно спеціальні умови, ми пропонуємо мамі умови навчання, наприклад, за програмою, відповідною програмою у спеціальних умовах. Якщо мама має супротив, якщо мама бачить проблему по-іншому, ми шукаємо інші підходи, розумієте? Тоді йде вже співпраця з лікарями, з різними службами, для того, щоб створити мамі таку форму навчання, яку все-таки вибирає мама. Тому що ніхто не має права маму, я кажу, заставити робити те, що ми бачимо, може, як дефектологи, розумієте? Як буде краще дитині. А вона чує материнським серцем, як буде її краще дитині. Але час показує своє, і дуже часто мами просто до нас повертаються і, ну, дуже, і жалкують, чому ми вас раніше не послухали. Бувають і такі. Пані Світлана, будь ласка. Дякую. Я хотіла сказати, що у 2008 році, протягом 2008 року, розпочав свою роботу україно-канадський проект «Інклюзивна освіта для дітей з особливими потребами в Україні». І у 2012 році закінчує свою роботу як експеримент. З 2013 року підтверджено, протягом цих 5 років, вірніше можна сказати, що він працював у напрямку 3 компонентів. Це освітній компонент, де проводилася велика просвітницька робота, починаючи із педагогічних працівників, для педагогічних працівників, для методистів різних рівнів, також у напрямку нормативно-правової бази. Тобто ми можемо сказати, що є вже багато нормативних документів, це і концепція розвитку інклюзивної освіти, і порядок організації інклюзивного навчання у загальноосвітніх навчальних закладах. Тобто ми маємо вже достатньо нормативну правову базу для впровадження інклюзивної освіти в Україні, зокрема в нашій області. І хочу сказати, що діти з особливими потребами, вони насамперед ми повинні були сказати, що вони навчаються у спеціальних школах, спеціальні класи при загальноосвітніх навчальних закладах. Також індивідуальна форма навчання і інклюзивна форма навчання – це ще одна форма навчання, котра тепер є дуже затребуваною, тому що приблизно кожна 9-10 дитина з новонароджених в Україні, а їх є 1,2 мільйона в Україні, мають проблеми у розвитку. І кожна 9-10 дитина, котра народжена в Україні, новонароджена, має схильність до патологічних змін у розвитку. І дуже багато дітей, якщо ми візьмемо норму інтелекту за одиницю, а нижче 80% за раніше за 100%, а не ще 80% за розмову відсталість, то діти із проміжними станами, з межовими станами займають дуже великий відсоток в Україні. І саме для них діти із затримкою психічного розвитку, із незначними сенсорними порушеннями, із комплексними порушеннями, із мовленнєвими вадами, а також легкою формою розмови відсталості та, зокрема, затримкою психічного розвитку, як я сказала, повинні навчатися за місцем проживання, і їм повинні бути створені умови у загальноосвітніх навчальних закладах. Це так звана соціальна модель, коли вада здоров'я, вада психічного чи фізичного здоров'я не розглядається як проблема особистості, як основна характеристика, скажімо, особистості. Це є непристосованість суспільства насамперед і непристосованість навчальних закладів до прийняття таких дітей. Але ми, як спеціалісти, не маємо права і не повинні говорити про те, що навчальні заклади не пристосовані. Вони повинні бути пристосовані, тому що є вся нормативна база до виконання цієї бази. Вони повинні підходити, скажімо так, з усією відповідальністю, тому що біда може постукати у будь-які двері, до будь-якої людини, як ми вже казали. І тому діти із межовими станами, як я назвала їх, вони повинні навчатися серед норми. Вони повинні бачити норму, якщо немає протипоказань до того, що вони перебували у загальноосвітньому навчальному закладі. Знову ж, які є протипоказання? Це епілептичні прояви, часті епілептичні прояви, звичайно. Це є шизофренічні прояви, це є важка розмова відсталість, це є асоціальна поведінка. Всі решта діти повинні навчатися за місцем проживання. Якщо вони не потребують, скажімо, достатньо великої медичної реабілітації, ну, складними вадами. Зрозуміло.
Що дає інклюзивна освіта от тим дітям, які не мають протипоказань? Щоб ми так чітко закцентували на тому. Будь ласка, хто почне? Я можу сказати. Будь ласка. Моїй дитині більше за все не вистачає спілкування серед однолітків. Це саме основне, тому що моєю дитиною займаються його здоров'ям дуже кваліфіковані медики. Освітньо, ну це тільки програма освітня. А тим, щоб спілкуватися, нема нікого. Тобто нема соціалізації? Нема абсолютно, ви розумієте? Це от про допомогу йшлося, говорили дуже правильно. Не потрібен, жалість вона вбиває, вона не потрібна нікому. Коли до мене прийшла мамочка от дитини з сусіднього під'їзду і сказала, давай моя дитина буде ходити до твоєї в гості погратися. Це допомога, щоб моя дитина мала друга, сверстників. І от для таких дітей, як моя, от для них дійсно це вихід, це порятунок. Якщо він не буде бачити норми поведінки навколо себе, якщо він не буде рости в колі сверстників, я не можу говорити про те, що моя дитина буде соціалізована повністю. Будь ласка. Насамперед, це ще залежить від самих батьків. Дитинка народилася, це не потрібно її тримати, а потрібно ходити всюди з нею. Не, як кажуть, батьки проходять такий певний психологічний бар'єр, і вони не можуть звикнути, бо що будуть говорити люди, а в мене не така дитина, а мені соромно, а я не хочу, щоб на роботі про це знали. Значить, не потрібно цього боятися. Навпаки, треба чим раніше дитинку виводити в світ, і саме цей процес соціалізації починається в сім'ї. Це залежить дуже багато від самих батьків. Пані Галина. Дійсно, найголовніший елемент, який потрібен таким дітям, це елемент соціалізації, тобто спілкування чи перебування в колі ровесників. От. І дійсно, це і зчитування моделі поведінки, так, як поводяться діти. Це методом прикладу. Вміння, так, це і вміння налагоджувати стосунки, тому що дитина мусить якимось чином так вивернутися, так, для того, щоб от спілкуватися саме з цією дитиною. І дуже часто є таке поняття, як зона найближчого розвитку. Так? Тобто це щось, що дитина зараз ще не вміє, але чого може досягти. От. І саме, впевне, в колі здорових однолітків ця зона найближчого розвитку збільшується. Так, тому що дитина мусить тягнутися туди. От. І якщо це можна налагодити, так, то це може бути таким хорошим поступом для розвитку дитини. Можна ще я скажу? Але якщо ми говоримо про інклюзію, то ведення інклюзії не повинно відбуватися стихійно. І розпочинати її потрібно не менше з раннього віку, щоб ця дитина вчилася жити в середовищі здорових однолітків. І поступово ми її супроводжували до школи, після школи в інститут. Тому що ми не замикаємося лише на садочку чи на школі. Є ще і вузи, які також не дуже готові працювати з дітьми даної категорії. Коледжі, ліцеї, вони також розгублені. Як працювати, як надавати освітні послуги. Так, як якісно, який підхід до цих дітей використовувати. І хочу сказати, що якщо ми говоримо про інклюзію, про інтеграцію, взяти білоруську модель, то там йде модель раннього втручання, яка виводить дитину до норми, до 6 років, дитина йде в школу вже практично здоровою, ну, з деякими проміжними, кажу, вторинними порушеннями, але вона може навчатися в середовищі здорових дітей, тому що відбулося раннє втручання. У нас, на жаль, раннє втручання починається, як я вже говорила, 6-7 років, коли ми у нас... Багато втратили часу. Так, розумієте? Гаразд. Знову ж таки, це просто не повинно бути от на таких етапах обговорення. Ми не готові, школи не готові, люди не готові. Неправда абсолютна, люди готові. Я от на своєму прикладі бачу дуже багато людей, які готові, і школи будуть готові. Не потрібно говорити, ми не готові, гаразд. А що робити? Ми готові, давайте йдемо одне одному на зустріч, все. Хоч ми не вирішуємо питання там, якихось примусу, і ми не законодавчий орган, так, ми в ефірі, але чи можна на сьогодні це питання виносити на таке серйозне обговорення для влади, для того, щоб справді якимось чином згуртувати основних ключових осіб і основні ключові установи навколо цієї проблеми, щоб вирішувати питання з навчальними закладами і найголовніше з батьками. Наскільки я зрозумів, для батьків, які мають таких дітей, допомога психологічна, допомога освітня і методична
не менш важлива, ніж для самої дитини. Бо залежно від того, як ставитимуться батьки і як вони працюватимуть з дитиною, починаючи від того, як вона проснулася зранку і коли вони її кладуть спати, от тут, напевне, і буде головний цей розвиток. Бо з дитиною вони спілкуються найбільше. Чи є робота з батьками? Є робота з батьками, навіть є от нас один з інститутів експертизи в Києві. Вони перед тим, як мамі розробляти навчальний план для розвитку дитини, перевіряють IQ мами. Розумієте, чи мама буде в змозі займатися своєю дитиною по своїм, чи вона не зможе цього робити, розумієте? Якщо вона не зможе, значить шукають інших спеціалістів, тому що якщо буде розроблено план корекції дитини розвитку, а не буде ніякої підтримки сім'ї, мама просто буде займати таку вичікувальну позицію, ясно, що не буде ніякої ні інклюзії, ні корекції, ні інтеграції, взагалі не буде нічого. І тому це в кожному окремому випадку потрібно підходити окремо, індивідуально. Як можна сьогодні зібрати всіх докупи, всіх, від кого залежить це питання, і вирішувати його на місцевому рівні? От ваші пропозиції, ваші думки. Почнемо з мами. Уявлення навіть немає, тому що я кажу, в нас все йдеться якось ентузіазм такий знизу. Починається від батьків, які починають своїх діток потрошечки виводити. Моя дитина, наприклад, від народження, от як кажуть, вона постійно зростала в нормальному суспільстві. Вона ходила в дитячий садочок, в звичайнісінький. Це знову ж таки досягнення не держави, а людей, які йшли мені на зустріч. Вона пішла в звичайну школу спочатку, знову ж таки, люди йдуть на зустріч, тільки люди, не установи державні. Ні в якому випадку. Це все от тільки на такому, скажімо так, на розумінні окремих осіб. Гаразд. Яка з установ мала би цим в першу чергу займатися? Як ви гадаєте? Яка би була центром? Ну, всі займаються установою. І ви представники окремих установ, які цим займаються фахово. Але яка з установ мала би бути центром, яка б об'єднувала всіх вас і в тому числі батьків? Щоб там була уся інформація про всі навчальні заклади, про всіх батьків, про методики, про інститути, і щоб були освітні програми. Тобто має бути якийсь центр. Наскільки я зрозумів, центру цього немає. Ні, є. Коли ваш центр, так. Взагалі, коли впроваджував все проект інклюзивної освіти, перед людьми, які запровадили цю ідею, виникла потреба створення ресурсного центру, який би об'єднував все, як ви сказали. І тоді вже на рівні влади вирішили, що якщо в нас є психолого-медико-педагогічні консультації обласні і мережа районів, в кожному районі, то для чого створювати щось інше, якщо є центри, де сконсолідовані дефектологи, люди, які щодня бачать цих дітей, батьків, які працюють і надають і просвітницьку, і методичну, і консультативну, корекційну роботу даній категорії населення. І таким чином один з цих етапів впровадження інклюзивної освіти зазначено, що ресурсними центрами обрано все-таки психолого-медико-педагогічні консультації для надання допомоги як батькам. Але ключове слово тут, перепрошую, ключове слово консультації. Це не центр впливу і не центр вирішення питань. Ми рекомендаційного характеру встановлюємо. А я говорю про центр, який займається вирішенням питання. Ось є нас мама, яка реально говорить про те, що немає єдиної установи, де можна звернутися і оформити, як нас про бізнес говорить, єдиний центр оформлення бізнесу. Подав заяву і все, там тобі все оформляють. Так само і в нас. У нас є, от ви надаєте консультації. Ні, ми даємо детальні, визначаємо програму. Визначаєте програму, надаєте консультації і все. Але центр, який би... Але школа може, от ви рекомендували дитині таке навчання. А школа може відмовити. А ви кажете, школа відмовилась, так? А школа відмовилася. Тобто центр впливу, який би об'єднував усю інформацію. І дитина, наприклад, мати прийшла, написала заяву, і який би направив до вас на консультацію. Ви б рекомендували атмосферу навчання там, і так далі, програму. І цей центр одразу прийняв рішення, навчається в такій-то школі, щоб мати не ходила. Там садочок не такий, там хтось не хоче, там школа не хоче прийняти. Як це вирішити? Як ви гадаєте? Надавайте свої пропозиції. Можливо, нас почують.
Трошки утопічна така ідея, тому що насправді є низка нормативних документів, вони обов'язкові до виконання, і тому якби ну все впирається знову ж таки в нормативні документи, які не передбачили цієї ситуації. Справа не в тому, що не передбачили. То є ряд документів, які ну, обов'язкові до виконання, тобто і школа та сама не мала би так відмовлятися і так далі. От іде знову як завжди, документ є, але він не в дії. Знову ж таки йде питання про якусь особистісну готовність. Так? І тут мені здається, що в цій частині, чисто з психологічної точки зору, якщо 11-та школа готова була брати класи інтенсивної педагогічної корекції, вчителі, які нічого не знали, як дефектологи про ЗПР і так далі, готові були брати цих 12-15 діток складними, з різними порушеннями. Опановувати програму, додаткову інформацію, навчальну програму. Вкладатися. Там набагато більше вкладалося, ніж в 30 здорових дітей. От, готовий був психолог шукати варіанти, як працювати з цими дітьми, то школа якби і надавала такі послуги дуже довго. Якщо інші школи не готові, починаючи від адміністрації, закінчуючи педагогами, от, то може і не варто заставляти їх це робити. Коли воно не йде від душі, коли людина не має бажання, вона ж не хоче вчитися тоді. Я не знаю, я не вмію, ви до мене не підходите. Так, вона буде шукати причини, чому я не хочу. От, і можливо, не варто заставляти зараз всі школи по всій Україні, давайте ми перейдемо на інклюзивну освіту. Нехай це буде одна школа в місті, але яка надає якісні послуги. Ефективно. Яка це робить ефективно, яка акумулюватиме якісь ресурси. От. А психолого-медико-педагогічна консультація цілком може бути і ресурсним центром, і певною мірою адміністративним, тому що вона надає, хай цей висновок носить рекомендаційний характер, але це якісний кваліфікований висновок. От. І тут уже якби мама може вибирати, дослухатися до висновку чи ні. От, але для школи він може бути якби необхідний. От. І тут же надаються і корекційні послуги, і тут же надаються консультативні, тому я думаю, що під одним дахом можна акумулювати саме тут ресурси. Гаразд. Школи, так, будь ласка. Ну, я б хотіла доповнити Галину Іванівну. Справа в тому, що на таке місто, як Тернопіль, звичайно, однієї базової школи замало. Тому що ми говоримо, озвучуємо кількість дітей. Як можна дітей, причому що концепцію та порядку, концепцію розвитку інклюзивної освіти та порядком організації інклюзивного навчання в загальноосвітніх закладах рекомендується одно-троє дітей в класі. Ми назбираємо, звичайно, більшість дітей, які готові до яким рекомендовано інклюзивна форма навчання. Ми не можемо і не зможемо їх помістити в одну школу. Це перше. Вони потрібні хоча б у кожному мікрорайоні. Це по-перше. По-друге, так само потрібен у кожному мікрорайоні дошкільний навчальний заклад, котрий прийме дітей з особливими потребами у свій заклад. По-друге, кадрове забезпечення. Звісно, вчитель, котрий навчав за своїм предметом, він раніше не знав основ дефектології, але практичний психолог кожен повинен бути готовий до корекційних занять із дитиною з особливими потребами. І про те, що практичний психолог і вчитель-логопед не вміє навчати цю дитину, це говорить про його профнепригодність. Давайте будемо говорити своїми словами і називати речі так, як вони мають називатися, а не завуальовувати їх. Наступне. Інклюзивне навчання, якщо мама бачить дитину, її дитина готова до, скажімо так, вона бачить перспективу, і цю перспективу бачать спеціалісти, то про яку індивідуальну форму навчання чи навчання у спецзакладі ми можемо говорити? Якщо дитина може навчатися серед норми, і вона цю норму буде бачити, і вона буде, ну, скажімо, прогресувати у своєму розвитку, чому не надати шанс дитині навчатися за інклюзивною формою навчання? Навчальні заклади повинні виконувати нормативні документи, які є. Рекомендовані, скажімо, не те, що рекомендовані, а які є надані Міністерством освіти, науки, молоді та спорту. Також на цьому сайті розміщені всі навчальні програми. І про те, що програм немає, або вчитель, котрий навчає ту дитину, не знає цієї програми, це також говорить про непригодність вчителя. Або тієї служби, або тієї методичної служби, котра не проконтролювала виконання цього. Речі треба називати своїми іменами. Насамперед. Зрозуміло. Ще буквально коротко два слова про те, що дитина закінчила загальноосвітню школу. Бого дякувати, нормально соціалізувалася, адаптувалася. Далі хоче продовжити навчання у вищій школі. Тут ми можемо говорити про те, що нас вищі навчальні заклади
готові приймати дітей? Будь ласка. Будь ласка. Ми стикнулися з цією проблемою. На сьогоднішній день не всі навчальні заклади готові прийняти дітей, які мають проблеми зору. Наведу приклади, що серед них є Кам'янець-Подільський юридичний, який готовий, те училище, там інститут корекційної педагогіки київський, які відкрили на сьогоднішній день окрему групу для дітей, які мають вади зору, і для дітей сліпих, і готові прийняти дітей-інвалідів з різними нозологіями, і Харківський, і Євпаторія. Тож це філіал Київського інституту. Але діти, які мають, ну, особливо про свою школу, діти, які мають проблеми зору, стикаються з іншою проблемою. Їм недоступне зовнішнє незалежне оцінювання. Вони змушені йти і здавати екзамени, або інвалідність є пересторогою для того, щоб піти далі навчатися у вищий навчальний заклад. Тому що тести, які здають зовнішнє незалежне оцінювання, які діти здають, вони розраховані на дітей, які мають нормальний зір, нормальний інтелект, нормальне сприйняття. А дитина з проблемна дитина не, ну, і мислення залишається поза загальним процесом, поза реальним процесом, освітнім, який дає можливість здобути вищу освіту. Тому мені здається, нам потрібно не в межах, нам ширше це виходити, на ширше створювати. При міністерстві мало би бути центр такий, який є він. Цей центр є, ресурсний той центр інклюзивної освіти. Ну, його функції, напевно, повинні були бути більше. Він повинен був би охопити не тільки обласні управління освіти, інститути вдосконалення, окремі навчальні заклади чи інститут корекційної педагогіки, але розширити свою мережу, сюди ж і медико-педагогічні комісії входять, але розширити і надавати безпосередньо вже згори вниз, надавати нам оцю допомогу, чи навіть не допомогу, а консультації. І далі продовжувати навчання, щоб дитина могла далі продовжувати навчання у вищих навчальних закладах. Бо вони ж мають такий же самий інтелект, як і діти, ну, там, окремо за винятком інших. Але кожна дитина має право на існування. Я дуже дякую усім за участь у нашій програмі. Ми на окремі питання, так би мовити, дали відповідь, а ще більше питань поставили. І ці питання стоять перед представниками влади, які відповідають за громадян України, яким потрібні, можливо, трошки більші умови для навчання, але вони мають право на це навчання. Я вам дякую за те, що нас дивилися. Бувайте здорові!